Процеси децентралізації тривають. Громади, що вже мають такий досвід, діляться ними на семінарах. Подібний захід відбувся і в Миколаєві. 159 громад в Україні об'єднались під час впровадження закону про децентралізацію. Миколаївщина поки що не в лідерах. Лише одна громада села Куцуруб Очаківського району стала першопрохідцем у цьому напрямку. Аби спонукати громади швидше об'єднуватись, обласна рада спільно з Міжнародним республіканським інститутом провели семінар «Перспективи впровадження децентралізації», де за модель вирішили взяти Баштанський район. Актуальна сьогодні децентралізація. І коли, ми кажемо про те, що у нас не проводиться реформування, і ми чекаємо реформи зверху, реформ зверху від центральної влади, то завжди задається питання, а чого ми не проводимо реформи тут, у нас, на рівні громад? Поки що 21 громада почала процес об'єднання, 121 на стадії підготовки до громадських слухань. Однак процес потрібно пришвидшити, а практичного досвіду не вистачає. Починаючи з травня минулого року, Офіс реформ нарощував в цьому напрямку методичну інформаційно-просвітницьку роботу, відверто кажучи, і сам навчався. У нас немає в країні інституцій, які б готували готових реформаторів. Навчаємося іноді, як і всі, знаєте, на колесах. Навчати реформам миколаївців приїхав депутат Верховної Ради Юрій Ганущак, автор монографії, де розповідається про всі підводні течії децентралізації. Однак ця реформа потрібна державі. На відміну від інших реформ галузевих, ну, наприклад, по охороні здоров'я, дуже важка реформа, але її неможливо зробити без цієї реформи. По освіті теж неможливо зробити без реформи територіальної організації влади. Те саме по соціальному захисту. Крім того, децентралізація суттєво змінить стосунки між містом та селом. Великим мегаполісам потрібна робоча сила, а сільській місцевості – комфорт. Децентралізація, як наполягають її автори, принесе додаткові кошти саме сільським громадам. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.